Radio.ua Chicago. Матроси мали магнітуду 4,1 та 4,5 бала за шкалою Ріхтера. Перші підземні поштовхи були зафіксовані на глибині 9,8 кілометра від поверхні моря, а другий землетрус магнітудою 4,1 бала стався в цьому ж районі через 10 хвилин, і його епіцентр був на глибині 13,6 кілометра. За попередніми даними, внаслідок стихійного явища постраждалих та жертв немає. У Перу, а саме у місті Пуно, поліцейські затримали кур'єра з сумкою-холодильником, в якій він носив старовинну мумію. Про це пише BBC News. Кур'єр привернув увагу правоохоронців своєю дивною поведінкою. Під час обшуку його сумки-холодильника вони знайшли античну мумію в позі ембріона, загорнуту в бинти. За словами чоловіка, він отримав мумію у спадок від батька, назвав її Хуанітою та тримав у своїй кімнаті в коробці біля телевізора. Він вважав мумію кимось на кшталт духовної подруги. Щоправда, як мумія потрапила до батька, відповісти не зміг. У день затримання доставник їжі прямував з Хуанітою до своїх друзів. За визначенням експертів, вік мумії становить від 600 до 800 років. Найімовірніше, це 45-річний чоловік з ростом 1.5 метра, а не жінка, як припускав кур'єр. Мумія була згорнута в бинти і лежала в позі ембріона, що є типом для багатьох доіспанських поховань в цьому регіоні Перу. До того, як до Перу прибули іспанські консітадори, муміфікацію практикувало багато різних культур. Деяких ховали, а інших виносили на загальний огляд під час великих фестивалів. Поліція вилучила мумію у кур'єра та передала її до Міністерства культури Перу, що опікується культурною спадщиною країни. Чоловіка, який перевозив мумію, та двох його друзів затримали та взяли під слідство через можливі злочини проти культурної спадщини Перу. Також поліція Еквадору виявила майже 8,8 тонн кокаїну серед бананів, які доставили до Бельгії. Про це повідомляє BBC News Україна. Приблизна вартість цього обсягу наркотиків в місці призначення могла б сягнути 330 мільйонів доларів, оцінив командир поліції Фуасто Селінас. Нагадаємо, Еквадор – найбільший у світі експортер бананів, тож серед фруктів, які відправляють по всьому світу, часто намагаються приховати контрабанду. Так, останню партію контрабандисти з кокаїном було знайдено в контейнері з ящиками бананів, які повинні були надістатися до Бельгії. Зауважмо, що саме в Бельгії вилучали найбільшу за останні роки кількість кокаїну в Європейському Союзі. Також головний пункт ввезення наркотиків – порт Антверпена. Я глибоко стурбований тим, що розширення ринку кокаїну в ЄС призводить до зростання насильства та корупції в державних установах і управління, заявив у лютому директор Європейського центру моніторингу наркотиків і наркозалежності Олексія Годеліс. Нагадаємо, в січні у Києві затримали найбільшу організацію, організовану злочинну групу, в якої вилучено кокаїну на 4 мільйони гривень. Моторошна катастрофа у Греції. Кількість жертв внаслідок аварії двох поїздів зросла до 38 осіб. Госпіталізовані 66 постраждалих. Шестеро осіб вважаються зниклими безвісти. Залізничну аварію в Греції назвали наймасштабнішою за десятиліття. В країні оголошена триденна національна жалоба за загиблими. У Гонконгу вперше за понад 2,5 роки скасували вимогу носити маски у громадських місцях, яка була запроваджена через коронавірус. Вже від 1 вересня засоби захисту не будуть потрібні на вулиці, у приміщенні та в громадському транспорті. Влада вирішила піти на такий крок, аби відновити економіку регіону. Адже роки ізоляції сильно вплинули на економіку та репутацію регіону. Зокрема, з 2022-го валовий внутрішній продукт скоротився на 3,5%. Також Сейм Смолох, який передбачив трагедію в Туреччині, попередив, що мегаземлетрус у Росії буде. Учений із Нідерландів Френк Хугербіц наголосив, що впродовж першого тижня березня на Землі може статися мегаземлетрус магнітудою 8,5 і вище. Набагато більш виражені коливання знову відзначили західну частину Тихого океану. Від Камчатки, Курильських островів і Японії на півночі, через Філіппіни, а також через Сулавесі, Хальмаре, і, можливо, навіть через море Банда, Індонезія. У будь-якому випадку із цих областей 3 або 4 березня може статися щось значне, сказав автор цих слів.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.